України Петра Порошенка, голови Верховної Ради України Андрія Парубія, прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Відповідно до постанови Верховної Ради України про звернення Верховної Ради України до ООН, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОБСЄ, Парламентської асамблеї УАН, національних парламентарів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором, Закону України про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення. Вимагаємо від президента України Петра Порошенка, голови Верховної Ради України Андрія Парубія, прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана негайно звільнити затриманих під час розгону учасників блокади Донбасу. Друге, відправити у відставку начальника ГУ Національної поліції у Донецькій області В'ячеслава Амброськіна, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, керівництва АТЦ СБУ Віталія Малікова. Припинити будь-які стосунки з ОРДЛО як злочинним терористичним угрупуванням. Ухвалити закон про тимчасово окуповану територію України. Заборонити торгівлю російськими товарами, товарами російського виробництва в Україні. Позбавити банки Російської Федерації ліцензії та права працювати на території України. Заблокувати російські платіжні системи. Визнати АТО війною, яка ведеться проти України, країною-агресором Російської Федерації. Взяти під контроль держави України стратегічні об'єкти, які перебувають в руках російського капіталу. Націоналізувати стратегічні підприємства, які забезпечують життєдіяльність країни та регіонів і контролюються російським капіталом, зокрема ПАТ ЕК «Чернівці обленерго».